Мене звати Рафальська Єлизавета. Сьогодні я хочу представити вам свій твір «Мій один день на посаді тележурналіста». Свій робочий день я, звичайно, розпочала б з знайомства з моїм колективом, тому що я вважаю, щирість та відверті стосунки із колегами – це запорука плідної та успішної праці. Потім знайшла в собі вільну групу, і ми поїхали з ними в Житомирський дитячий будинок. Я дуже хочу зняти репортаж про діток, які позбавлені материнської любові та батьківського тепла. Частіше показувати такі сюжети по телебаченню, і, можливо, тоді в серцях українців пробудеться милосердя. І такі дітки мають шанс знайти нову, люблячу родину, а, можливо, деякі сім'ї планували взяти дитинку з дитячого будинку. Проте їм дуже важко вирішити те. Але ніяк на такий крок не можуть вони відважитись. На мою думку, такий проект може бути дієвим. Якщо у мене вистачило б часу, я також дуже хотіла допомогти і показати про біль та страждання дітей хворих на онкохвороби, які проходять лікування у Житомирській обласній дитячій лікарні. Ці дітки також потребують допомоги суспільства. Навіть моральна підтримка для них має величезний лікувальний ефект, ніж пригорща пігулок. І, можливо, прокинулись в черстві душі наших чиновників і на кінець таки в Україні прийняли закон про безкоштовне лікування таких дітей. І скільки б тоді дитячих сердець не переставало битися, от якби ж мені випала така нагода –